Вітаю вас, це Крапки над І. Я Тетяна Мілякіна і мої колеги підіб'ємо підсумок подій тижня, що минає. Серед тем нашої програми сьогодні сесія Миколаївської міської ради розпочалася, але не закінчилася. Рік після трагедії на Лазурній 40. Мистецька акція в миколаївських музеях. Дивіться нас, ну а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 11 травня. Миколаївські волонтери вчергове відвідали зону АТО з гуманітарною допомогою. Крім матеріальної, привезли і моральну – святковий концерт. Діти військових Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади, чиї батьки зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, побували на екскурсії в кіноспортивній школі. Вівторок, 12 травня. В Миколаєві на місці багатоповерхівки по Лазурній 40, де рік тому стався вибух, вшанували пам'ять загиблих. Відзначався Всесвітній день медичної сестри – сестри милосердя. В закладах охорони здоров'я області нині працюють більше 8 тисяч молодших спеціалістів з медичною освітою. Середа, 13 травня. Про ремонт доріг в області йшлося на спеціальній нараді в облдержадміністрації. Покриття обіцяють оновити до липня. Розглядається і можливість капітального ремонту окремих напрямків. Повноваження, ресурси, відповідальність. Ці засади мають стати основою процесу децентралізації в Україні. Розширена робоча група обговорювала шляхи реалізації на теренах Миколаївщини основних положень закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. 70 років перемоги. Український вимір. Український внесок. Під такою назвою відбувся круглий стіл за участі істориків, викладачів вишів, представників громадськості. Четвер, 14 травня. Миколаївщина отримала від ЄС грант на реалізацію медичного і соціального проєктів, спрямованих на допомогу переселенцям з Донбасу та Криму. Більша частина коштів, а це понад півмільйона євро, піде на закупівлю медичного обладнання та препаратів для лікування хворих на цукровий діабет та ниркову недостатність. На Миколаївщині розпочалися Дні грузинської культури. Митці та представники діаспори намагалися показати красу і національний колорит цієї країни молодшому поколінню у загальноосвітній школі номер 22. Життя Марії вже в Миколаєві. Культовий український письменник Сергій Жадан презентував у нашому місці нову поетичну збірку. Ввечері цього дня внаслідок ДТП загинув заступник командира 1-го батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади Артур Кашапов. Йому було 29. Військовослужбовець побував в усіх гарячих точках на сході країни. П'ятниця, 15 травня – Міжнародний день сім'ї. До цього свята було приурочено фінал обласного фотоконкурсу «Усиновлені серцем». Нагородження переможців відбулося у художньому музеї імені Верещагіна. ЗНО з української мови і літератури відбулося успішно. 142 учасника отримали 200 балів за виконання завдань тесту, з них 127 учасників за тест базового рівня і 15 за тест поглибленого. У селі Даниловка Березанського району відкрито повноцінний дитячий садок при загальноосвітній школі. Досі тут функціонував лише 3-годинний дошкільний заклад. Футбольний турнір Кубку пам'яті Героям Небесної Сотні та Єдності України відбувся на центральному стадіоні Миколаєва. Субота, 16 травня. Святкові заходи до Дня сім'ї відбулися в обласному центрі. Рік тому, події 12 травня, для мешканців будинку по вулиці Лазурна, 40, що у Миколаєві перетворилися на суцільний жах. Вибух газу забрав життя 7 чоловік, 256 постраждало. Повністю були зруйновані 3 верхніх поверхи. Рятувальні роботи тривали цілодобово протягом кількох днів. Рік потому на цьому місці тихо, і від колись багатозаселеного будинку не залишилося навіть фундаменту. На цьому тижні на пустирі зібралися колишні мешканці, близькі, родичі загиблих, представники влади, пересічні городяни, аби вшанувати пам'ять загиблих. І досі з тих, хто був присутніх, вважаю, що в розслідуванні причин трагедії не встановлені всі крапки над «і». Далі Павло Москальов. Основною версією трагедії, якої притримувались правоохоронці, вважалось самогубство Юрія Алфімова, жителя 9-го поверху. Начебто чоловік закрився у квартирі, відправив знайомим інтернетом прощального листа та відкрив газові комфорки. Родичі, близькі, друзі загиблого, всі, хто його знали, говорять протилежне. Порядна людина, сім'янин, турботливий батько двох дітей, він не міг скоїти самогубство. Ми збиралися продавати нашу квартиру, їхню, покупати дім. І вже один дім побачили, це було 14 апреля.
Никто меня не слышит. Не слышит, что было два взрыва. Внучка моя утверждает, никто не хочет искать правду. Пошли по самому легкому пути, обвинили моего ребенка, который не делал этого. Ліквідацією наслідків миколаївської трагедії займався зведений загін рятувальників. До його складу увійшли спеціалісти з Києва, Запоріжжя, Одеси, Миколаєва. На їх рахунку десятки врятованих життів. Скільки подвигів совершили тут пожежні, знімаючи людей з криші, з 10-го етажа. Скільки доставали ту жінку, яка перший раз підняла, перший звук ми услышали в пол-третьої ночі. Ні-ні, пол-третьої ночі. І до 11 утра не могли її достати. І пам'ятайте, вирізали тоді люк, вкололи їй морфій, і тільки після цього змогли її через кілька годин вилікувати. Її спасли життя, вона жива. Якби це сталося вночі, жертв могло б бути набагато більше, пригадує 2014 рік і зітхає з полегшенням Михайло Димитров. Страх, розгубленість, паніка сусідів. Саме ці обставини змусили Михайла Димитрова у той момент прийняти непросте рішення – очолити ініціативну групу жителів будинку по вулиці Лазурна, 40. Оперативно доводилось вирішувати питання відновлення всіх документів, тимчасового розміщення постраждалих. Було це дуже трудно. Коли народ в паніці, а друге, коли страх, було все і нет нічого. От це дуже складно. Психологически никто не мог поверить, что нет уже ничего. И объяснять им, завтра не вырастет, этот дом не восстановится, а надо жить дальше. Керівника ініціативної групи слухали, а найголовніше – чули і постраждалі, і чиновники. Рішення відпрацьовувалось цілодобово. Таким же чином, за погодженням із жителями висотки, вийшли на остаточний варіант розселення у комплексі «Рів'єра». Готовність вдома була 83-85%. І 80 квартир одразу. Сьогодні свідки трагедії продовжують жити буденними турботами. Вони облаштовують нове житло, в їх родинах народжуються діти. У Рів'єрі квартири надавали не за кількістю кімнат у зруйнованому будинку, а згідно із квадратними метрами. Цей рік ми прожили в заботах. Я хочу сказати, во-первых, большое спасибо Романчуку Николаю Павловичу, Гранатуреву Юрию Исаевичу за то, что они беспокоились на самого начала, когда случилась эта трагедия. Они поселили нас в гостиницу «Турист», оплачивали нам проживание, питание. Дмитро Нечитайло у будинку на Лазурній 40 із родиною мешкав з 2002 року. У нове помешкання вони продовжують купувати необхідне. Жителям города Николаева самое главное, я хочу сказать огромное спасибо за помощь, особенно оказанную в первые дни, когда мы были обеспечены всем необходимым, ну, довольно быстро. Вот. И рядовым гражданам, и МЧС, и городским властям, и облдержадміністрації. У Кароліни Лелеки вже у новому домі народився синочок. Живем, как бы, ну, как и все, наверное. Хлопоты у всех, как бы, и большие, и маленькие. Вот. Ну, нормально, как бы, вроде как все устраивает. Все помогали. За фактом вибуху у будинку по вулиці Лазурна, 40 було порушено кримінальну справу. Прокуратура регіону завершила досудове розслідування і правоохоронці визнали винуватцем трагедії Юрія Алфімова, який скоїв самогубство. До вибуху призвело пошкодження системи газозабезпечення в його квартирі. Зруйнований вибухом будинок давно розібрано. Роботами займалося підприємство «Миколаївський домобудівельний комбінат». І про минулорічний вибух нічого не нагадує. Але з можливістю спорудження на тому ж місці нової висотки учасники трагедії категорично не погоджуються. Я проти. Я вважаю, що, во-первых, не потрібно, во-вторых, там люди погибли, а в-третьих, наш город мог би виділити якусь суму грошей, просто зробити скверик. Дом разрушив, унес семерых. Это печаль. И оно, кто бы ни, если даже построить дом, кто бы ни приезжал сюда, это тот дом, который развалился. И ему же адрес дадут опять, улица Лазурная, 40. И оно остается. Я бы не хотел в таком доме второй раз жить. Павло Москальов, Сергій Кравченко, Андрій Заворотній, Юрій Руденко, крапки над «і». Продовжуємо наш ефір. Зайнятість населення, створення нових робочих місць, наповнення бюджетів всіх рівнів. Такі важливі завдання виконує підприємництво Миколаївщини сьогодні. Ну а держава зі свого боку має підтримати малий та середній
бізнес. Це, зокрема, стосується ліквідації корупції та бюрократичних бар'єрів. Наскільки чують один одного влада і бізнес, йшлося на цьому тижні на регіональній раді підприємців. Рада підприємців при облдержадміністрації діяла з 2011 року, але, за свідченнями навіть самих учасників, була неефективна, не представляла інтереси малого і середнього бізнесу та, зрештою, влітку 2013-го фактично припинила роботу. Тепер, з ініціативи підприємця і громадського діяча Олени Герасимчук та за підтримки обласного керівництва, цей орган відроджено. Для мене важливо, щоб наше сегодняшнее совещание и последующие совещания, встречи, которые будут в постоянном режиме, я надеюсь, чтобы это не выглядело формально, на бумаге. Для меня важен вот лифт между государственным служащим и предпринимателем. Мы должны понимать проблемы, мы должны влиять. І ми повинні бути вам підтримкою. До ради увійшли не просто підприємці, а керівники галузевих об'єднань. Представник, скажімо так, Снігирьовки говорить про те, що в нас є проблеми в будівній галузі. То, звичайно, що ця проблема буде направлена до представника об'єднання для роботи з представником голови асоціації будівної галузі, ось Міша Бісєдін сидить. Якщо ми будемо говорити про проблеми, які маємо сьогодні в туристичній галузі, у нас є Скласняк Тетяна Олександрівна, яка очолює асоціацію підприємств, які працюють в галузі туристичного бізнесу. Якщо ми будемо говорити про проблеми на ринках, то ми будемо говорити, це в нас є Волоченко Алла, яка делегована представляти інтереси підприємців на ринках. І так по багатьох інших сферах малого і середнього бізнесу. Головою новообраної ради одноголосно обрали Олену Герасимчук. Невдовзі мають визначитися з її заступниками, але одразу окреслили серйозне коло питань, до вирішення яких потрібно залучати і законодавців, парламентарів від Миколаївщини, і депутатів місцевих рад області. Йдеться про непродуманість введення контрольно-касових апаратів для малого бізнесу і про відсутність роз'яснень від Державної фіскальної служби щодо радикальних нововведень, і про бюрократичні структури, створені неначе виключно для викачування грошей з підприємців. Застосування касових апаратів знову лягає на тих, хто працює законно, а ті, хто стоїть на стихійній торгівлі, ті, хто заважає сьогодні, працює нелегально, заважає легальному бізнесу сьогодні працювати, вони сьогодні знову залишаються без контрольно-касових апаратів. І що люди скажуть? Якщо це стоїть незаконно, то я теж закрию свій бізнес і стану рядом незаконно. І що тоді будемо робити? Першою проблемою є це відкритий произвол сотрудників ГАСКа в Миколаївській області. Об цій проблемі вже говорилось неоднократно. Ми звернулися в обладміністрацію з пропозиціями по внесенню змінень в управління цієї структури. В світі того, що на підписі президента знаходиться закон про децентралізацію в цій отраслі, я думаю, що на базі нашої площадки ми зможемо вирішити цю проблему в случае його підписання. Директор регіонального фонду підтримки підприємництва в Миколаївській області Володимир Євсєєв нагадав, а можливо для когось це стало новиною, про консультативний центр для підприємців, що діє за допомогою обласної бібліотечної системи. Представники малого бізнесу, а також ті, хто лише збирається відкрити власну справу, отримують онлайн-консультації від фахівців-економістів. Також серед найбільш актуальних питань розвитку малого та середнього бізнесу на Миколаївщині – реалізація потенціалу туристичної сфери. Область має унікальні можливості для того, аби зацікавити вітчизняних та зарубіжних любителів як комфортного, так і активного відпочинку. Але попереду ще дуже багато роботи щодо облаштування зон оздоровлення, створення інфраструктури та популяризації туристичних принад Миколаївщини. Федір Бондар, Сергій Кравченко, крапки над «і». Процес декомунізації розпочато. Сесія Миколаївської міської ради, що відкрилася цього тижня, повернула центральній площі обласного центру історичну назву – Соборна. Щоправда, це сталося з другої спроби. Дискусії в залі точилися палкі. Депутатів-опонентів з цього питання, також з інших питань, що були винесені на обговорення сесії, вислухала моя колега Тетяна Гуменна. Дискусія в залі з приводу того, повертати чи ні головній площі Миколаєва її історичну назву, була досить тривалою і бурхливою. Міський голова, заохочуючи депутатів до прийняття рішення, назвав його історичним і пообіцяв докласти всіх зусиль, аби вже цього року розпочати її реконструкцію. Тот городской совет, который это сделал, войдет в историю.
п'ятий шанс, щоб каждого из нас помнили, как людей, которые вернули утрачено и еще реконструировали площадь. Однак думки депутатів розділились. Одні цілком погодились, інші просили не поспішати з таким рішенням. Згадали і про обіцянку міського голови відновити пам'ятник Леніну і повернути його на місце. І зачем сьогодні отеля все рушить? Я не знаю, що історія. Некоторые думают о том, что сегодняшнее решение для жизни города что-то совершенно необычное, такое революционное, крамольное. Депутати, захопившись обговоренням цього питання, навіть не з першої спроби його ухвалили. Юрію Гранатурову довелось вдруге ставити його на голосування. Більшістю голосів, 51 за, рішення було прийнято. Міська рада вирішила повернути площу Леніна, історичну назву Соборна площа, з метою архітектурного перетворення Соборної площі виконавчому комітету Миколаївської міської ради оголосити та провести відкритий архітектурний конкурс «Два тури» на кращу проєктну пропозицію реконструкції Соборної площі. За 51 рішення прийнято. На сесії міської ради депутати затвердили Євгена Шевченка на посаді заступника міського голови. Він був виконувачем обов'язки з грудня 2014 року. Прийшов, можна так сказати, стажування, відповідає всім вимогам державного службовця, рекомендує на затвердження заступника міського голови. Однак були і незгодні з такою процедурою призначення. Я не бачу ніякої проблеми в тому, чтобы спокойно по процедуре вынести кандидатуру зама городского головы, опять же не привязываясь к личности господина Шевченко, и проголосовать ее по процедуре. Нормативно-правовые акты индивидуальные дії, крім внутрішніх організаційних питань. Це є внутрішнє організаційне питання, що підтвердили юристи. Євген Шевченко має вищу освіту, закінчив Національний аграрний університет в Києві за фахом менеджер-економіст. На посаді опікуватиметься гуманітарною сферою. Окрім того, депутати надали згоду на прийняття до комунальної власності територіальної громади Миколаєва Жовтневого районного будинку культури. На запитання депутата Ігоря Копійки, чи закладені у бюджеті на 2015 рік кошти на утримання та відновлення закладу, відповіла директор департаменту фінансів Валентина Бондаренко. Оно должно быть в коммунальной власти города. Если его нет в коммунальной власти города, мы не имеем права залаживать туда средства. Поэтому средства будут заложены, финансовый ресурс будет заложен после того, если мы его примем в коммунальную собственность при корректировке бюджета. Мартина Ивановна, средства хватает? Да. За 52. Обговорили народні обранці питання про створення підприємства «Комунальне пароплавство». Воно також виявилось суперечливим. Прежде чем говорить о создании коммунального предприятия пароходства, необходимо разработать технико-экономическое обоснование. Именно об этом говорили участники общественных слушаний. Более того, участники общественных слушаний поддержали инициативу о создании пароходства, обратите внимание, в городе Миколаєві, но никак не определяли организационную форму. Организационная форма, коммунальное пароходство, появилась совершенно неожиданно и вовсе не соответствует тому решению, которое было принято на общественных слушаниях. Депутати Ігор Копійка і Сергій Паливода висловили іншу точку зору, підтримавши це питання. Але більшості голосів для створення комунального пароплавства в Миколаєві не вистачило. Ми продовжуємо нашу програму. В нашій студії гість депутат Миколаївської міської ради Олександр Курченко. Вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, питання про перейменування і голосування щодо цього питання. Чи очікувалося, що воно буде доволі неоднозначним і не з першого разу навіть буде перейменована центральна площа Миколаєва? Ну, я би не назвав це перейменуванням, це повернення настоящего історичного названня тої площі, центральної площі міста. Перейменування – це коли площадь Соборную переименовали то в Советскую, то в Театральную, то в Ленина. Вот это были переименования. Тобто депутатский просто... корпус виконав історичну місію, повернув історичну назву, это, да? Может быть, звучит пафосно, но, наверное, это так. Ну, а с приводу обговорения, чи очікувалося, що воно таке буде бурхливим? Ну, естественно, ожидалось, потому что фракция коммунистической партии, фракция партии регионов, которая сейчас называется оппозиционным блоком,
Они, естественно, были противниками этого, ну, возвращения исторического названия. Поэтому ожидалось от них сопротивление. Но я, в общем-то, был на 100% уверен, что это нам удастся. Серед аргументів проти перейменування і повернення, як ви звернули увагу, що не було організовано широке громадське обговорення серед населення. Наскільки має підґрунтя такий аргумент? Наскільки воно виправдано? Ну, це не аргумент, тому що проводилось інтернет, я би сказав, голосування, інтернет-опрос, і більше 2000 чоловік прийняли участь в цьому, і 90% підтримали возвращение вот этого исторического названия площади. И более того, когда закончилась эта официальная часть этого опроса, ну, оно было продолжено. И уже 4000 человек уже после этого, и тоже в своем большинстве люди поддерживают вот это название площади Соборная. Голосування де, на якому сайті проводилося? І чи воно має статус опитування? Ну, це опитування, це на сайті городського совету. І, в принципі, как бы городской совет не обязан был это делать, но у нас такое время, что нужно считаться с мнением общества, граждан, и поэтому это было правильно. Ведь когда улицу Карла Маркса вернули ей название Адмиральская, никто никого не спрашивал. Когда взрывали собор на центральной площади в 1937 году коммунисты и давали ей название там Советской этой площади, тоже у людей не спрашивают. До речи, это також было решение міськвиконкому 37-го года. Ну, так? Тогда партия была все. Тогда это все решала коммунистическая партия. И, то, ну, міськвиконком это был технический орган при партии. Угу. Ціна питання. Скільки обійдеться бюджету перейменування? Возвращение исторического Возвращение, да. Ну, касательно площади, 0,0. На площади нет ни одного здания, ну, зарегистрировано официально, даже табличек нет. Поэтому даже на табличку не придется потратить там 100 или 150 гривен, не знаю. А вот что касается улиц, там немножко сложнее. Там надо будет, когда возвращать будем улицам исторические названия, допустим, улица Соборная, да, которая почему-то долгие годы называется Советской, там изготовление табличек, да, это будет какое-то... Ну, затраты из бюджета будут. Ну, плюс, если организации какие-то расположены, им нужно будет менять там печати. Но если правильно прописать решение, я не думаю, что это ударит сильно по бюджету. А что касается граждан, существует такой миф, что переименование очень дорого для граждан. Нужно будет менять все документы и так далее. На самом деле это не так. Есть простые практические примеры. У меня есть товарищ, он живет на улице Олейника, бывшая Парковая. Вот он... Ну, абсолютно вообще ничего не потратил. Ни на что. Закончилась там книжка по оплате за электроэнергию, за газ, он пошел со временем. И уже получил книжку с новым адресом. Там надо было какие-то действия сделать с паспортом, там, или выписаться, или прописаться. И в тот момент ему ставят штамп. А специально никуда не нужно ходить, специально ничего не нужно менять. Правовые документы точно так же. Продаешь квартиру на улице Советской, например, а следующий товарищ покупает квартиру уже на улице Соборной. Ну, это так. Я вам дякую за вашу точку зору, за участь у нашій програмі. Спасибо, до свидания. В нашій студії був депутат Миколаївської міської ради Олександр Курченко. Ми далі продовжуємо. Проблема утилізації побутових відходів актуальна для будь-якого великого міста, і Миколаїв не виключення. Стихійні звалища, переповнені контейнери зі сміттям, пов'язані з цим неприємний запах, багато років псують настрій городянам. Міська влада намагається вирішити проблему, результати цих зусиль залишають бажати кращого, і причин цього багато. В наступному відеосюжеті Олени Пономарьової про деякі з цих причин. По-перше, самі миколаївці не дуже переймаються підтриманням чистоти рідного міста. Несанкціоновані звалища виникають не лише на приміських територіях, а й безпосередньо на вулицях, у парках та скверах Миколаєва. Сьогодні тільки обрали, на наступне утро їду, вже якісь дивани, вже якісь холодильники старі, якісь кучі веток. Я розумію, що весна, обрізка. Ну, як-то ми займаємося бытовими відходами, а там і строїтельний мусор. Очищувати місто покликані підприємства, які займаються вивезенням твердих побутових відходів. Реалізації поставлених завдань заважає ціла низка чинників.
хоть и будем говорить и бэушные машины, но это очень дорого на сегодняшний день. Это баснословно дорого. А новые это вообще ну, запредельные цифры, это фантастика. Проблема Украины в чем? Мы не выпускаем собственные шасси, на шасси нет. И все идет из-за рубежа. И поэтому и машины дорогие, и запчасти дорогие, и все дорогое. Мы не имели долго нормального тарифа на вывоз ТБО. Это имело большую проблему. Вот. Долги были огромные. Наверное, не только у нашего предприятия, у всех. Ще одна проблема – велика кількість неплатників. Деякі спеціалісти стверджують, що за умови сумлінної проплати усіма городянами питання було б вирішено. В чисельність, повторюсь, центрального району складає більше 150 тисяч наших жителів. Проабоніровано, це по кількістю жителів, 24 тисячі 100 жителів. Тобто сумарно це виходить 72 тисячі жителів. Тобто кожен другий у нас не платить за мусор. Каждый месяц только по центральному району недособирається денег около полумиллиона. Але найбільш болючим питанням залишаються несанкціоновані сміттєзвалища на околицях міста. Змінити ситуацію намагаються громадські активісти. Активісти громадської організації «Матвіївський ліс» не лише власноруч прибирають сміття, ініціюють суботники із залученням надбайдужих городян, а й влаштовують досить креативні акції. Одна з них – точка розвантаження. Її мета – відстеження маршруту машин, які надають послуги з вивезення сміття. За правилами, вони мають розвантажуватись лише на міському полігоні твердих побутових відходів. Для спостереження активісти придбали спеціальний пристрій. У мене в руках GPS-трекер. Ми організуємо сьогодні акцію «Точка вигрузки». Закажемо в ЗІЛ на вивоз мусора, от цього всього, незаконної свалки, нелегальної. І відслідимо, куди грузовик вывезет мусор по GPS-трекингу. Программа есть на телефоне, плюс человек сидит в офисе, смотрит за перемещением нашего трекера. Після завантаження машини ця акція тривала не більше 10 хвилин. Саме стільки часу знадобилось водієві, щоб від'їхати кількасот метрів від житлових будинків і просто висипати сміття. Далеко не собирався їхати. Виїхав в район Терновки, 300 метрів від міста. Я думаю, это черта города, это черта города. Но от жителей ближайших 300 метров. Вот результат. Долго не стал, даже долго не думал, куда ехать. Завернул за угол и высыпал. Контроль за деятельностью цих підприємців практично відсутній. Откройте сегодня газету «Позвоните», вывоз мусора. Кто это? Что это? Вот где они купили? Какие они талоны купили? Вот это же легко проверить. Поднимите, посмотрите, какие деньги, какая сумма проплачивается в объеме мусора за талоны. Кто заключил сегодня с Коммунтрансом договор на тот же частник, там Иванов, Петров или Сидоров, заключил договор на вывоз мусора и купил талоны на свалке, на полигоне наш? Никто. Куда они его девают? Активисты пропонуют свои варианты вирішення проблемы. Нужны штрафы за машину мусора, я бы 1015 гривен ему влупил, вот так вот, чтобы ему было в следующий раз неповадно. И не может платить, исполнитель пусть арестует его имущество, машину. Вот. С обычного это должно быть не 1360 гривен, это должно быть 1005. Я думаю, что и участковый не будет особо напрягаться. 1-2 штрафа в селе и все будет чисто. Якщо у містах питанням вивезення та утилізації відходів спільно займаються владні структури, комунальні та приватні підприємства, то у сільській місцевості зазвичай це намагаються вирішити ентузіасти. У селі Сливине Надбузької сільської ради культуру чистоти серед місцевих жителів пропагують працівники підприємства з виробництва чистої води. Ми обеспокоєні екологією, ми обеспокоєні тими гектарами землі, які замусорені, чорнозьомом нашим. Ну і крім того, ми неравнодушні, тому що тут дуже живописний край. Наша територія окаймлена річкою Южний Буг, Матвіївський ліс на горизонті відніється. Тобто в природному відношенні дуже красиво. То чому б цю природу не зберігати, не підтримувати? Підприємство своїми силами ліквідувало велике сміттєзвалище поблизу села та встановило контейнер для збирання побутових відходів.
Окремі приклади успішної ініціативи активістів та ентузіастів глобально проблему сміття не вирішують, але зайвий раз доводять, що зробити місто чистим можливо лише спільними зусиллями влади, громадськості, правоохоронних органів та суб'єктів господарювання. На сході нашої країни встановилося псевдопереміря, яке коштує життя кожного дня нашим українським військовим і мирному населенню. На цьому тижні лідери так званих ЛНР та ДНР спромоглися сформулювати свої вимоги до реформи Конституції України і направили їх до профільної комісії у Києві. Згідно з їх вимогами, у Конституції має бути додатковий розділ, що закріплює особливий правовий статус окремих районів Донбасу. Про особливість і самостійність заговорили рік тому. 11 травня 2014 року відбулися так звані референдуми у Донецькій і Луганській областях. Ненормативне голосування всупереч всіх міжнародних норм та основного закону України. Тему продовжує Марія Савицька. Вопрос, який буде звучати на референдумі, звучить следующим образом. Поддерживаете ли вы акт о провозглашении государственной самостоятельности Донецкой Народной Республики? За начебто офіційними даними, явка на виборчі дільниці складала від 70 до 90%. За ДНР проголосувало 89% населення, за ЛНР – 96%. Те, що результати референдуму не визнає жодна розвинута країна світу, зрозуміло було одразу. І не тільки тому, що це не відповідає Конституції України. А й тому, що проведення його суперечить здоровому глузду. Не варто робити гілку, на якій сидиш. Тим більше, що світові лідери попереджали про негативні наслідки. Мы также очень озабочены усилиями пророссийских сепаратистов в Донецке и Луганске организовать 11 мая, если говорить прямо, искусственный эффективный референдум о независимости. Мы категорически отвергаем эту нелегитимную попытку продолжить раздел Украины. Застереження Європи та Сполучених Штатів, досвід кількох невизнаних республік, особливий рівень життя там нічому не навчили жителів Донецької та Луганської областей. Референдуму чекали з нетерпінням, аби позбавитись від ненависної хунти та згодом приєднатися до Росії. Або хоча б будувати разом з нею міфічну країну Новоросію. Ну, одні ми нічого не зробимо. Нам потрібно вместе все робити. Я повторяю, вместе с Россией. Я не говорю, чтобы присоединиться, сделать независимую Новороссию, но в союзе с Россией. До результатів референдуму приписано багато тисяч голосів. Це очевидно хоча б тому, що підготуватися до повноцінного процесу, скласти коректні списки виборців в такий короткий термін неможливо. Втім, в цих областях вистачало людей зі здоровим глуздом, які не сприйняли заклик взяти участь у референдумі. Они не думали, что оно так получится, как сейчас. Если бы люди знали, что такое будет, никто бы не пошел на этот референдум. А вы не ходили на референдум? Нет. На думку доброго сусіда, голоси таких людей, як цей чоловік, чути не обов'язково. Донбас хоче русский мир, будь ласка. Втім, звинувачувати в проблемах виключно зовнішній фактор не варто. Протягом багатьох років цей регіон був годівницею для певних олігархічних кланів. Звичайні люди, як правило, залишалися поза бортом, тож соціальний аспект також відкидати не треба. Якщо ми беремо статистику, 70% населення взагалі ніколи не виїжджало за межі Донецької області. Тому всі ці розповіді про галичан страшних, про страшних киян, які зараз прийдуть і знищать, вони мали під собою таку благодатну, як кажуть, почву. Тому що людина не виїжджає, навіть немає з чим порівняти. Вона не виїжджає за межі області, села свого, містечка, тому зрозуміло, для неї все це відбувається в такому режимі онлайн. Все, що показано по телевізору, все це правда. Російські політтехнології потрапили в благодатний ґрунт особливого менталітету населення цього регіону. Тут свято вірять і в розіп'ятих хлопчиків, і в те, що правосек обов'язково снідують снігурами. Ще одна причина, чому сепаратизм тут настільки підняв голову – прецедент 2005 року. Коли в Северодонецьку відбувся з'їзд, вперше постало питання про відділення території. Тоді ніхто не був покараний, а це підігріває апетит. Політологи впевнені, конфлікт триватиме щонайменше 2-3 роки, аж поки не завершиться ейфорія жителів Донецької та Луганської областей від такого собі свята неслухняності. Їхня провина залишається в тому, що потрібно було підтримати єдність і цілісність України.
Росія регулярно вставляє свою п'ять копійок в події на Донбасі. Світ, може, і повірив би в їхні наміри провести гуманітарну допомогу жителям проблемного регіону, якби він не вибухав десь в Ростовській області. А яким кривавим циніком треба бути, як не поважати своїх співгромадян, заявляючи про те, що еліта російської армії, псковські десантники, заблукали на територію України. Певна частина з них повернулася додому вже в труні. Солдат брали багато в плен, воєнні білети знаходили багато. Понятно, основную массу российская сторона пытается либо под граждан Украины замаскировать, вплоть до выдачи им паспортов украинских. Жителі тих населених пунктів Луганської та Донецької областей, які знову перейшли під контроль української сторони, сьогодні впевнені, що в Новоросії жити не хочуть. Анархія не всім до смаку. Ніхто вже не хоче назад, понимаете? Ніхто. Коли побили, підуть, ну, это, я даже не скажу, что это управление вот в этом хаосе. Когда они побыли немножко в этом хаосе, они поняли, что выживать там очень тяжело. Не то, что жить, просто выжить тяжело. Ще протягом тривалого часу цей регіон, підконтрольний Кремлю, буде дестабілізувати ситуацію в країні. Витрачаючи величезні кошти на утримання умовних кордонів між мирною Україною та окупованою територією, ми не зможемо ефективно розвивати економіку та соціальну сферу. Залишається сподіватись на здоровий глузд жителів проблемних регіонів та рішучість тих, від кого залежить припинення конфлікту. Громадська організація солдатських матерів «Волонтер-79» була створена у Миколаєві у 2014 році з початком активних військових дій на Донбасі. Це була вимога часу. Зайнявши тоді активну громадянську позицію, миколаївські жінки ані на крок не поступаються. Вони продовжують збирати гуманітарні вантажі, відправляти їх на схід і підтримують українських військових. Бути матір'ю та дружиною чоловіка, який захищає батьківщину, завжди знаходячись у зоні ризику, досить нелегка доля. Тим пак сьогодні. Олена, дружина військовослужбовця, коли побачила повістку, не плакала і не просила чоловіка не йти. У сім'ї всі знали, справжній чоловік має захищати свою країну та свою родину. Спочатку було дуже важко, в них не було зовсім бронежилетів. Жінки, звісно, всі ринулися в адміністрацію прохати, нам допомогли тоді. Як змінилось життя Олени за цей рік? Дуже змінилося. В плані того, що більше переживань. І я, якщо чесно, я ніколи не думала, що я наскільки, як кажуть у нас, бендерівка, да? Я ніколи не думала, що я так люблю свою землю, людей, які тут живуть, і наскільки зміниться моє відношення до військовослужбовців. Після того, як чоловіка мобілізували, Олена стала волонтером. Якщо ви бажаєте допомогти, чим можете, Олена разом з друзями радо вітатиме вас у своїй команді. Реквізити для фінансової допомоги. Номер картки. 51 68 75 72 64 17 09 62 на ім'я Іваненко Олени Михайлівни. Номер телефону 050 91 35 761. Я хочу звернутися до всіх миколаївців стосовно допомоги одному молодшому лейтенанту, якому 20 років, Попруженко Олександр. Він собою закрив гранату, якою врятував життя великої кількості бійців на широкому лані. Цьому хлопцеві дуже необхідна операція на очах. На жаль, якісь шахраї, люди скидували на кошти на картку його матері, і якісь шахраї вкрали ці кошти, понад 100 тисяч гривень. Цій дитині зараз потрібно їхати за кордон після 15 травня. Часу, на жаль, дуже мало, і за нестачею коштів, звісно, цей час відкладається. Номер картки для допомоги Олександру Попруженко 41 49 43 78 53 19 66 63. В Миколаєві заснована перша і єдина в Україні асоціація матерів воїнів АТО. Всіх їх об'єднав спільний біль, любов до своїх чоловіків та синів. Все почалось у минулому році з однієї небайдужої жінки Світлани Троченко. Я просто уверена и знаю, что мамы, жены сделают так, как нужно. И когда мы приезжаем туда,
то мы как мамы смотрим, а что бы сделать, там, чем-то помочь. Я, допустим, там могу убрать на кухне у ребят, там, смотрю, ну, как женщина, смотрю, что там, чтоб не валялось, там, собрать какие-то вещи грязные, там, или вынести мусор, там, если есть кухонька такая какая-то, то я всегда захожу на кухню, смотрю, что у них на кухне. Вот, и кушать готовим по мере возможности. До минулорічної весни ніхто з цих дівчат та хлопців не міг подумати, що вони зустрінуться за спільним столом, об'єднані лише однією метою – допомогти. У спілці матерів та дружин є і брати, і батьки воїнів АТО. Як змінилось їх життя за цей час? Життя змінилось, мабуть, перевернулося з ног на голову. Мабуть, найбільша проблема – це те, що син росте без папи. Для дитини це... Ну, это по-особенному, наверное. Когда переживаешь то, что переживает твой ребенок, не видя отца. Когда он задает вопрос: мама, почему у других детей их папа ведет в садик, он гуляет с ним, а где мой папа? Если камера покажет седые волосы, наверное, практически они появились с того момента, ровно где-то 8 месяцев назад, это, по-моему, июль месяц, когда они попали в окружение. Это все оттуда вот началось. Все, скажем так, на нервах, на переживаниях, и главное, с верой в будущее и во все хорошее и позитивное. Волонтери возять гуманітарну допомогу не лише хлопцям, які потрапили до зони бойових дій чи до тилу, а й простим мешканцям Сходу. Зараз найбільше не вистачає питної води та транспорту для відправки продуктів, а їздити потрібно майже кожного тижня. Якщо ви маєте можливість допомогти Асоціації матерів воїнів АТО, за додатковою інформацією можна звертатись за номером 066 40 58 094 або за адресою перша лінія 34. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, Андрій Заворотній. Крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». Ми продовжуємо. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв політичних репресій, щорічний національний пам'ятний день. Ну і наші студії гість я хочу представити Сергій Сергійович Макарчук, кандидат історичних наук, доцент кафедри Миколаївського філіалу Київського національного університету культури і мистецтв. Добрий вечір. Ще я знаю, у вас ще є інші, так би мовити, регалії, безпосередньо пов'язані з книгою пам'яті, книгою реабілітованої історії. Ви входите до складу створення цієї книги, редакційної колегії. Ми про це поговоримо сьогодні, але спочатку кілька слів, власне, з якою метою було запроваджено цей день? Ну, скажімо так, що проведення тих суспільно-політичних реформ, економічних реформ, входження до Європи, до європейської цивілізації, воно неможливо без такого генетичного, якщо так можна сказати, розриву з тоталітарним минулим. Це, повторюю, зробити неможливо без того, щоб духовно, цивілізаційно порвати з тоталітаризмом. Тільки таким чином шлях України до Європи буде відкритим. Тому це покаяння, це неупереджений погляд на свою минулу історію, намагання зрозуміти, що відбулося, чому відбулося, побачити, розглянути об'єктивно ті втрати, які понесла Україна, вони заставили нас, науковців, скажімо так, ті, хто працюють над цими загальнодержавними програмами, вивчати свою історію, своє минуле чи світові тоталітаризму. Сергій Сергійович, власне, ви демонструєте тут сьогодні у нас в студії том, новий том реабілітовані історією. Це також намагання зрозуміти те, що відбувалося, об'єктивний погляд. Розкажіть про роботу над цим виданням. Уже відбувалося. От, я думаю, глядачі можуть побачити черговий раз шосту книгу науково-документального видання реабілітовані історії. От, зараз
обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності активно, потужно працює над сьомою книгою цього видання. Це вже в різних форматах проводилися презентації для громадськості, для наукової, для широкої громадськості цієї книги, яка з'являється в результаті роботи науковців, дослідників, співробітників обласного центру, в архівах, в тому числі ті, які колись були закритими з грифом, розбором документів з грифом таємно, надзвичайно таємно, ми відкриваємо для себе власну історію. Тому що повага народу до самого себе, до своєї історії, вона може проявитися тільки в тому, щоб сказати повну правду. Тобто, ще, наскільки я розумію, чимало роботи істориків, дослідників до вивчення невідомих фактів нашої історії? Безумовно, ми відкриваємо дуже багато і сторінок минулої історії. Відкриваємо для себе багато нових імен невідомих. Зараз для цього немає перешкод? Ну, зараз вже. Вже немає. Зараз вже набагато легше, да, безумовно, що і нормативна база, і загальний, скажімо, той клімат, який існує в суспільстві, в державі, вони тільки сприятимуть для науковців, для дослідників цього періоду, цієї епохи. От. Тому увага до періоду часів історії України, часів тоталітаризму, вона повинна завершуватись появою таких книг. Я дякую за нашу зустріч і за вашу роботу. І знаю, що багато людей працює саме над цими виданнями. Всього найкращого. Дякую. На все добре. Ми продовжуємо нашу програму. У лютому цього року пішов життя відомий миколаївський художник-мариніст Володимир Зебек. А у п'ятницю на цьому тижні відбулася перша посмертна виставка майстра. До неї увійшли роботи, що протягом тривалого часу зберігалися у приватних колекціях і широкому загалу були невідомі. Нашого колегу Олександра Топчія з Володимиром Зебіком пов'язували не тільки професійні стосунки – художник-журналіст, а й дружні. В пам'ять про друга. Наступний відеосюжет. В своєму житті я не зустрічав більш суперечливої, емоційної, складної людини і водночас талановитого, а дехто вважає навіть геніального митця. Кінбурзький художник-мариніст Володимир Зебек не дочекався своєї персональної виставки, організованої його друзями-меценатами. Його душа нещодавно відійшла на небеса. На ті небеса, з якими він, як і з морем, перебував в таємному і містичному зв'язку. Останні майже 50 років свого самітнього життя, що пройшло на Кінбурні, Зебек своїм неповторним пензлем ні, не відображав. Він розмовляв, сперечався, бився, навіть кохався з морською та небесною стихією. Він став їхньою часткою, або вони заволоділи його душею, обдарувавши рідкісним талантом, а тому Зебека неможливо порівняти з жодним мариністом. Як на мене, йому вдалося неймовірно поєднати в своїх маринах реалістичне море, майже живі хвилі з містичним баченням Всесвіту, відтвореного ним в образі загадкових вітрил. Вітрил втомлених, приречених, інколи гордих, але завжди примарних, немов прийдешніх з інших невідомих світів. Чому вітрил? Він не любив, та й не повинен, як митець, пояснювати свій живопис, але одного разу під час наших нічних бесід мимохідь сказав, а вітрила – це ж душі людські, що за гріхи свої не можуть знайти останнього притулку в інших світах. Можливо, і так. Але справжній філософський живопис підсвідомо або пригнічує людину, або навпаки, заряджає її енергією. Ну, мені притаманне останнє. До речі, Зебек був чудовим, емоційним, оригінальним співрозмовником. Ось тільки один фрагмент з фільму про нього. В бесіді Зебека Феристінщина.
Он импровизирует на ходу, иногда актерствует, но это его натура, это его собственная мысль. Они не засорены политикой, это свободные мысли свободного человека. То если хочешь быть здоровым, иди в стадо. Туда, в стадо. Вот они все здоровые, вот они и судят. Стадо, у них да? Основная, вот основная оценка – это ихняя. Абстракция, когда ты просто ищешь какой-то ответ, но он совсем другой. Искусство очень тонкое. Если ты лицемерить начнешь, то оно никогда не будет понятно ни другим, никому. И ты никогда не заразишь. Вот тот же Врубель, тот же, они же искренне верят, ты понимаешь, там нельзя никакого подлога. Когда кувшин вот так переливается, и вот в это время секунда, когда вот кувшин упал, и вот в это время переливается вот вода. Вот это такая драгоценная секунда, понимаешь, вот, вот в это время что-то рождается необыкновенное. Чтобы подражать какому-то богам, надо быть выше, чем Бог, потому что Бог это делает произвольно, а ты должен сидеть как раб, копировать его движение, которое он сделал вот так, как, ну, как ветер, так, махнул рукой. То есть быть самому, самим собой гораздо проще. Мне очень не нравится, когда движение вялое, понимаешь? И так много вялых. То есть я очень люблю экспрессивное такое движение. Когда мне что-то вот говорят, там, что-то Зебик, там, ты что-то вот неправду говоришь, но я могу заблуждаться, но сознательно, как говорится, с грязными руками чистое дело не сделаешь. На выставці вперше я побачив його ранні автопортрети, зроблені тушею, олівцем, але його незриму присутність випромінювали саме його Марини, відтворюючи його образ. Саме ж відкриття відбулося без зайвого галасу. Хто знав, той прийшов. І митцю, я впевнений, це подобалося. Він якось по-особливому відчував море. Причому відчував його досить своєрідно, бо його творчість не схожа ні на кого. Деякі люди заходять і кажуть, схоже на Івазовського. Але не схоже, то не так. Вряд ли я бачив настільки емоціонального чоловіка, який свої емоції цветом, красками может передать, что, в общем-то, понятно, с каким настроением он писал каждую работу. Во-первых, выставка очень понравилась, и мне запомнилось то, что я буквально неделю назад была на Кимбургской косе. Я беседовала с хутора людьми, и они сказали, что вот он какой в жизни, так он и сидел в своей мастерской, он никогда не выходил. То есть он практически все картины писал ночью. Такие картины этого великого майстра ну, не очень часто доводится. Значит, мне до этого довелось бачити его работы. Ну, не більше десятка. А тут ми маємо величезну колекцію, це величезна подія. Тому в кого є можливість, хай вони приходять, тим більше, що наша галерея працює безкоштовно. Виставка мариніста Володимира Зебика працюватиме протягом місяця. І ще, завдяки приватним колекціонерам, меценатам, друзям митця, у видавництві «Шамрай» закінчується робота над створенням великого художнього альбому-каталогу кращих марин неповторного художника Володимира Зебика. І ми, безумовно, розповімо про цю подію. Адже як нам всім потрібно, щоб своїй вітчизні, я маю на увазі рідну Миколаївщину, були свої пророки. Ну, якщо не при житті, то принаймні по закінченню їхнього земного шляху. Ніч в музеї. Цікаво? Так, безумовно, а ще пізнавально, захопливо. Вже кілька років Миколаївські музеї долучаються до акції, присвяченому Міжнародному дню музеїв. Як все відбувалося в обласному художньому музеї імені Верещагіна, обласному краєзнавчому музеї і музеї суднобудування і флоту в наступних відеоматеріалах. У музеї імені Василя Верещагіна одночасно з майстер-класами була представлена виставка сімейної творчості «Єдина родина». На фоні своїх робіт сімейні династії давали уроки як із традиційного народного мистецтва, так і з сучасного. Музей імені Верещагіна приєднується до міжнародної акції «Європейська ніч музеїв».
это тот день, вернее, та ночь, когда принимают посетителей. Но так как мы не Дрезден и не Лувр, то эту ночь музея мы проводим уже с утра. Ділилася секретами із відвідувачами «Краща творча родина 2015» представниця творчої династії Димових Тарасових. Я дуже люблю робити мініатюри. І коли я побачила ось ці мотаночки птички, мені захотілося їх робити, тому що це ще обережки. Я зараз пліту ось такі от штучки із ленточок. І вони діляться, спочатку діляться ось такі от узілки, а потім ось так от виплітаються. Хтось із майстринь любить плести із бісеру, а хтось вирізати та малювати. Тож присутні могли вибрати собі різні заняття до душі. Для учасників майстер-класу не було вікових обмежень, тож дозволявся і творчий підхід до роботи. В тому ж таки Петриківському розписі, де малювати можна не тільки квіти, а й птахів та людей. Окрім традиційних жіночих занять, миколаївці змогли проявити себе у різьбленні по дереву, але вже в музеї суднобудування і флоту. З чого почалося таке незвичне заняття для майстра народного промислу? Природу полюбив, от такі незатейливі там коряги, там на щось похоже, образи. Ось ці образи я постійно бачив, мені захотілося їх щось привнести своє. Якщо ви вважаєте, що вночі в музеї нічого робити, повірте, ви помиляєтесь. Миколаївський краєзнавчий музей запрошує усіх бажаючих на ніч в музей. Цього року програма акції «Ніч в музеї» була значно розширена і розрахована як на дітлахів, так і на дорослих. Це були майстер-класи, німе кіно, от в залі відбувалося майстер-класи з дітьми, були кукольні спектаклі. Ну, то есть все мероприятия, очень было очень много людей, мы очень довольны. Вот сегодня у нас первые со Львова Олена, которая представит нам флайер-шоу, это танец с огнями, и в полуподвале мы сделали ее экспозицию, то есть надо посмотреть, я думаю, всем понравится. Психоделічний флюроарт – саме так називає свої творіння майстриня Олена Шептицька. Дівчина стверджує, що дана інсталяція нерозривно поєднана із її вогняним шоу. Інсталяція. Проєкт. Тому що, проєкт чому? Тому що я ще зараз буду робити перформанс, ви побачите, і це один великий комплекс. Я як позиціоную себе як танцюючий художник. Це мистецтво притаманне всім. Флюоресценція, вона присутня в природі. І вона, відповідно, присутня в нашій підсвідомості. Відповідно, скільки де я не виставлялась, байдужим воно не лишає, сприймають всі. Не всі приймають, але сприймають. З дитинства нас вчили, що гратися з вогнем небезпечно. Проте погляньте на цю тендітну дівчину. Здається, вона не просто грається з вогнем, вона просто підкорила цю стихію. Як бачите, величезна кількість людей знаходиться позаду мене, усі хочуть побачити цю унікальну інсталяцію, але все ж таки мені чомусь здається, що не всі її сьогодні, власне, побачать. Проте хочу всіх заспокоїти, адже інсталяція, ця виставка буде триватиме ще протягом місяця. Ну що ж, неодмінно долучаєтеся до цього захоплюючого світу мистецтва. У нас на цьому все. Чекаємо вас і вашу увагу рівно за тиждень. На все добре.